Нефрологія – наука, що займається всілякими захворюваннями нирок. Від нормальної роботи нирок залежить активність цього організму. Саме завдяки їм ми позбавляємося від різних токсинів і шкідливих речовин, які б інакше накопичувалися в нашому тілі і шкодили б йому. На жаль, недуги нирок зустрічаються досить часто, і боротьбу з ними ведуть визнані фахівці – лікарі-нефрологи. Є такі спеціалісти і в нашому місті. Олена Колотій працює нефрологом у другій міській лікарні вже близько 30 років. Случилось так, що я, в общем-то, прийшла в эту больницу на должность участкового врача, но по воле обстоятельств практически сразу начала работать в нефрологическом отделении. На тот момент у нас существовало нефрологическое отделение на 30 коек. Так что, ну, это очень большой стаж. Причиною ураження нирок може бути невдале самолікування, цукровий діабет, гіпертонічна криза та інші. Найчастіше пацієнти звертаються до лікаря, коли їм зле. Лікар наголошує, завчасна діагностика та профілактичні заходи можуть врятувати не лише здоров'я, а й життя. К сожалению, за эти годы, да, есть рост пациентов, которые нуждаются в консультации и рекомендациях по лечению нефролога. Доживаться до жалоб и идти к врачу и просить назначить мне что-нибудь и уже быть готовым тратить на это деньги, это, к сожалению, уже поздно. Нужно следить за собой, регулярно проводить обследования раз в год в полном объеме для того, чтобы быть уверенным в том, что все достаточно благополучно. Працю лікаря пацієнти оцінюють позитивно. Кременчужанка Ольга наразі проходить лікування у нефролога і щиро дякує лікарю за турботу та піклування. До нефролога я звертаюсь часто. Просто так би мій лікарський врач нефролог. Благодаря моєму лікарському врачу я живу. Хорошо. Тож, користуючись нагодою, кременчуцькі новини вітають усіх лікарів-нефрологів з їх професійним святом. Хай ця благородна та корисна професія не залишається непоміченою. Антон Воробйов, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.